Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. Наприклад, про енергетичне перемир'я. Є воно зараз чи немає? Взагалі, хто зацікавлений, щоб зірвати його, або якщо воно є, наскільки довго воно може тривати? Що стало причинами? І головне, як український інформаційний простір переплетений з російським, і чому ми і досі реагуємо на те, що кидають росіяни, але ігноруємо те, що з'являється в українському інформаційному просторі. Дивіться, давайте по черзі. Я спостерігаю, як сьогодні величезна кількість публічних осіб починає розповідати про те, що немає ніякого енергетичного перемир'я. Більше того, звучить навпаки загрози. Дивіться, от почнуться чергові атаки. До речі, якщо хтось має сумніву, що чергові атаки будуть, то вони будуть. Але питання в тому, що, скоріш за все, не по енергооб'єктах, а по чому іншому. Жили домівки, інфраструктура, ще щось, вокзали. Як ми бачимо, росіяни навіть б'ють по пасажирських поїздах, але по енергооб'єктах поки бити не будуть. І поясню, чому і звідки така інформація. Ну, почнемо з того, що коли публічні особи почали обговорювати, що нема обстрілів енергосистеми і почали казати про енергетичне перемир'я, мені стало трохи дивно. Чому? Тому що вони почали це робити після того, як про це написали російські затануті блогери. Зетвоєнкори, і там є деякі такі цікаві, зрадофіли. Покажу, з чого починалося все. Є такий Романов, він от написав про те, що заборонено наносити удари враження по будь-яким об'єктах в Києві і Київській області, а також польових об'єктах інфраструктури по всій Україні. В общем, таке собі. При тому, що тут мікс правди з брехнею. Потім вступила інша, ще одна історія. Очень грубо и неаккуратно вбрасывает сейчас информацию, что ВС РФ ограничили или запретили удары по украинской энергетике. В общем, и по Киеву в частности. Торопится, времени мало. Дешевый брос через каналы с 500 подписчиками, затем перепосты в более крупных, и потом платная заказуха в украинских миллионниках, тип Шария или Резидента. Увага! Українських мільйонників типу Шарія або Резидента. Зразу нагадаю, Резидент – це телеграм-канал, який контролюється повністю ГРУ, головним розвідувальним управлінням Росії, а Шарій, ви і так знаєте, хто це. Тому дуже цікаво, що намагання навіть зараз через технології вплести їх як українські канали. Вони ж такі самі українські, як Сі Цзіньпинь, корінний мешканець Волині. Так, для розуміння. Цель ясная, как белый день. Формирование нарратива контроля Украины переговорного трека. Хороший новый ОП Буданов и так далее. При этом Киеву до полного выхода из строя теплоэнергетики остался один хороший тычок. Дніпру, Запорожжя, Одеса, Кривому Рогу. Все зрозуміло. І це дуже цікава технологія. Поясню. Намішали все, правду, брехню, але головне – спроба, як би показати, все не так, ви не так зрозуміли. Чому? Тому що величезна кількість радикалізованих російських шизоїдів зараз волають, чому ми не б'ємо, дійсно. І вони побачили. От нещодавний удар. Київ, Одеса, Запоріжжя. Удари є, але жодного удара по енергооб'єктах. І це правда. Зараз, вчора була атака по Одесі і знову жодного удара по енергооб'єктах. Так, поясню. Ті, хто думають, що взагалі не буде нічого прилітати, забудьте про це. Буде і постійно. Тому що росіяни не припинили війну, не припинили атакувати. Просто є деякі домовленості. Поясню зразу, чому так відбулося. Найкраще це ілюстрація з російської сторінки. Дивіться, в них зараз там 10, 11, 13, але з понеділка мінус 26. 22 це для Москви, а в регіонах ще гірша ситуація, ще нижча. Про що йде мова? Росіяни погодилися не більше на тимчасове припинення, тому що в них теж складна ситуація. Їм вистачило того, що відбулося в Орлі, того, що відбулося в Білгороді, в інших місцях, куди помітно влучили українські або просто невідомі позитивні дрони. Так от, після цього росіяни погодилися. Не до того. До того вони били і далі по енергосистемі. Так от, вертаючись,
почалося, бачите, скиду російських зетанутих. І це черговий раз показує, як меседжі саме з російського інформаційного простору легко заходять в наш. При цьому я про це писав і казав ще позавчора в ефірі. Зробив відео, в описі цього відео можете подивитися те відео і побачити, як все це там проговорю. І мені дуже смішно було наблюдати, як наш президент позавчора, пам'ятаєте, ще лякав обстрілом, знаючи, що його не буде. Обстрілом саме енергосистеми. Ні, не буде обстрілу. Звичайні обстріли будуть. Росіяни не припинуть відправляти шахеди, ракети, все інше. Але ще дуже неприємно дивитися, як намагаються лякати українців саме обстрілами енергооб'єктів, знаючи, що відбувається. Чи можна вірити росіянам? Ні, не можна. Це брехливі потвори, які завжди можуть збрехати і порушити в будь-якому випадку будь-які домовленості. Тому треба розуміти, як тільки зміниться температурний режим, з великою вірогідністю росіяни так і зроблять. Знищать те, що можуть. Ще один момент. Коли кажуть, росіяни не б'ють, тому що в них нема ракет. Ну так, я вже чув це. Ракет в Росії залишилось або на 2-3 місяці, або на 2-3 запуски. Пам'ятаєте цю історію? Зараз знов та ж сама мантра. Вірю. Я навіть вірю, виявляєте, що Росія відстріляла по Україні всі ракети і собі жодної не залишила. Про стратегічні запаси, про все інше. Ну так, це такі дрібниці. Ще раз, є в них чим бити. На жаль, величезна проблема. Погано, що в нас немає, бо 3000 ракет залишаються тільки в уяві нашого президента і в його гучних обіцянках, які так і не реалізувалися. Так от, ще раз кажу, єдина причина, чому погодилися росіяни на припинення обстрілів енергооб'єктів, те, щоб ми не били по їх енергооб'єктів, поки морози. Це єдине, що їх стримує. Це домовленості, розумієте? І ці домовленості, до речі, були прив'язані ще до чогось, але трохи згодом. Давайте по черзі. Як це зайшло в мережу? Ви бачите, це зайшло через росіян. Наші підхопили, почали. Дивна ситуація. Навіщо ця зрада? Простіше було б відреагувати, ну так, супер, є факт. Тим більше, що є не тільки відсутність обстрілів енергооб'єкту, а є ще деякі офіційні підтвердження. І от є така історія, тому, як бачите, розпорядження про уявне, давайте так, і зараз ми дійсно не б'ємо по їх енергооб'єктах. Скажімо так, я взагалі хотів би, щоб всі обстріли росіян України припинилися, але ці покидьки не закінчують цього, тому що їм це не потрібно. Далі. Наші потягнули, розкидали, потім виходить Кулеба, Олексій Кулеба, це людина Єрмака, і знову починає лякати, будуть обстріли енергооб'єктів. Будуть, коли потепліше. Або коли росіяни подумають, що ми не готові, або ще щось. Чи варто, ще раз кажу, вірити росіянам? Ніколи. Бо нема жодної домовленості, яку б вони не порушили. І остаточного рішення, до речі, щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами остаточного немає. Це попередня домовленість. Чому? Тому що тут є цікава історія. Росіяни вимагають припинити атаки по їх тіньовому флоту. Саме атаки по їх тіньовому флоту, і вони це прив'язують. Тому, як бачите, вони не просто погоджуються баш на баш, а хочуть ще собі якісь бенефіти. І, як бачимо, скоріш за все, отримує. До речі, на підтвердження того, що не всі зацікавлені, щоб це енергетичне перемир'я тривало хоч більш краще часу, ми бачимо, як в Росії почали це атакувати телеграм-канали і блогери, які пов'язані з ФСБ. І це найцікавіше. Це говорить, що канали Головного розвідувального управління Російської Федерації просувають цю історію, а канали ФСБ їх атакують. Це не перший випадок. Вони завжди конфліктують один з одним, але зараз ми спостерігаємо це в реалі, в онлайн. Далі. Пісков відмовився взагалі, це говорячи вуса Путіна, коментувати публікації про енергетичне перемир'я між Україною і Росією. Взагалі відмовився, не спростував, не підтвердив, а саме відмовився. Тож, можу сказати одне, констатуємо, що дійсно поки удари відсутні. Але ж, ще раз кажу, удари окремо домовленості, поки є мінусова така температура. Ну і про те, що такі домовленості були, мені підтвердили майже зразу після перемовин в Абу-Дабі, після першого підтвердження обстрілу без того, щоб влучили по енергооб'єктах, я про це вам повідомив. Бо це не є великою таємницею, хоча офіційно це ніхто не буде визнавати.
Підтвердили мені, до речі, це декілька джерел, які не зв'язані між собою. Це традиційна перевірка, наскільки реальна ця інформація, наскільки вона відповідає реальності. Тому що якщо джерела не пов'язані між собою, вона може різнитися. Тут вона погоджувалась. До речі, так і про те, що росіяни можуть, підтвердилась інформація, порушити домовленості, якщо не буде узгоджена їх вимога про тіньовий флот, а також ще декілька дрібних вимог. Ці ж покидьки завжди все намагаються довішати в останній момент. Про це та інше було, ще раз кажу, в мене в ефірі. Тому, якщо хочете знати більше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, підтримувати канал, і головне дивитися відео. Будете дійсно знати більше. Але ще одне, і це дуже важливо. Росіяни тільки під тиском морозів погодились і влучань українських невідомих позитивних дронів погодились на те, щоб припинити обстріли енергосистеми. Тож, те, про що я казав раніше, якщо б били зранку до ночі раніше, то нищення української енергосистеми не відбулось би. Саме тому, що росіяни не хотіли би цього. Але ж запізно почали атакувати, і досі нема тих 3000 ракет, які б могли вирішити цю проблему. Бо президент у нас пообіцяв і не виконав, як завжди. Але ж це не є причина опускати руки. Рухаємось вперед і пам'ятаємо, що єдина сила, яка є запорукою до того, що України є майбутнє, це Збройні Сили України. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ. І все буде справді Україна. Дякую вам. Па-па.